Друзі, зараз ми будемо з вами говорити з оборонцями Бахмута, харків'янами, які зараз під час вторгнення, широкомасштабного російського вторгнення стали розвідниками, добровольцями добровольчого формування «Хартія». Друзі, представтесь, будь ласка. Прошу. Мене звати Кирило. Мене звати Микола. Скільки вам років, Кирило і Микола? Мені 20. 19. Як так сталося, що ви в 20 і 19 пішли на війну і вже тривалий час воюєте на фронті? Розкажіть, будь ласка, як ви ухвалили рішення йти воювати на передову? Діло було так. Плюс-мінус ще влітку, за рік до початку війни. Коли вже почали з'являтися в інтернеті якісь новини про те, що Росія накопичує особовий склад, техніку біля кордонів, ми вже почали думати, що можливо це буде, можливо щось буде, якийсь конфлікт або ще щось. І вже потім, коли це стало більш з'являтися про накопичення інформації, ми просто зібралися з хлопцями, як зараз пам'ятаю, у мене в кімнаті, і почали про це спілкуватися. Кирило задав питання: хлопці, що будемо робити, якщо почнеться війна? Була така пауза, тиша, але потім хлопці почали по одному казати, що ми до цього готові, що ми маємо йти, і це не обговорюється. Домовленість тоді виникла. В принципі, звичайно, потім були нюанси, когось нас до війни розтягнули в один у себе в місті, в інший у себе. Але все ж таки нам вдалося зібратися. Але, на жаль, один із наших близьких друзів, котрий був в тому колі, отримав поранення під час війни, якраз 1 березня. Жека, привіт, одужуй. Скільки у вас було друзів на цій зустрічі? Загалом виходить 5. Так вийшло, що до військкоматів якось і не брали, і не дуже були там раді бачити, якось дивилися на нас з посмішкою. Мальчики, йдіть сюди. А якось в Хартії вийшло сюди потрапити, навчитися, підготуватися. Де ви навчались до війни? Ми навчалися в Харківському міністерстві внутрішніх справ в університеті. Я на 2-му курсі, він на 3-му. Нічого собі. Ну звідки така мотивація до 19 років? Тут реально небезпечно, як ми чуємо, постійні удари російської артилерії по місту і дуже неподалік від нас, до речі. Виховання? Я думаю, це більше бажання змінити країну на краще. Не стати, як би це не звучало, рабами. І залишитись свободним. Згоден абсолютно. Розкажіть про ваших батьків пару слів буквально. Хто ваші батьки? Мама Ірина, зараз за кордоном. Батько Сергій помер, коли мені було 16. То якось. У мене батьки без якоїсь там вищої освіти. Працюють на базарі. Мати Алла, батько Аурел. Дуже вдячний вашим батькам, вашим родинам, які виростили таких бійців з таким характером. Якщо чесно, дійсно, це, я розумію, військкомати, які вам відмовили. В 19 років. Що тобі мама сказала, коли почула, що ти в 19 років збираєшся йти на передову? Мені сказали, спочатку вони не хотіли мене відпускати, звісно ж, а потім сказали берегти себе, тому що вони побачили те, що бажання захищати в країну в мене більше, ніж сидіти просто вдома. Моя мама довгий час не знала взагалі, але вже коли нарешті дізналась, то вона ніяк не відмовляла, взагалі ні. Сказала, що це моє рішення, вона мене абсолютно підтримує в цьому. І сказала,
сказала, чоловіче рішення, синку, давай. Мама, наша повага. Да. Де ж ти, друже, де ви були вже разом? На яких позиціях ви були за цей час в першій лінії саме, де брала участь у боях ДФТГ Хартія? Ну, не знаю, ще до Хартії. Можливо, ви знаєте, була спроба організувати спротив в районі ОДА, в центрі. Ми там з хлопцями вже деякими були. Звідти якось все закрутилось, завертілось. Потім потрапили до Хартії, втягнули якраз Миколу. І от перший бойовий, взагалі, перші умовні бої, де Хартія приймала участь, район дії Руська Лозова. От звідти. Напевно, ми тоді були ще в піхоті, але постійно прагнемо розвиватись, підвищувати свій професійний рівень, ставати краще. І тому навчались і, не знаю, були дуже мотивовані до розвитку. Росли і потім потрапили до розвитку. Після Руської Лозової ми ще були в районі Стрімахівки, Невське, Новоселівське, на Луганщині. Трохи раніше, ближче до Куп'янська, там працювали в тому напрямку, потім вже перейшли на Луганщину, а звідти сюди, Бахмут. Да, ну, чесно кажучи, приємно вражений вашим таким дорослим ставленням і відповідальним до життя. Розкажіть, будь ласка, про вашу підготовку. Скільки ви готуєтесь, тренуєтесь, який у вас рівень для того, щоб воювати на такому напрямку ударів противника, де постійно небезпека і ведуться контактні бої. Я був тут на позиціях з вами, там 500 метрів, противник проглядає наші позиції. А от з приводу підготовки бойової, то ми потрапили до Хартії саме з моменту її зародження, в принципі. І проходили усі базові підготовчі курси. Нас навчали фахівці з Національної гвардії. І, в принципі, дали дуже круту базу, серйозно. Потім з якою ми почали рости. Деякі курси по БПЛА, щоб хоча б розуміти, що це таке. Загалом інженерна підготовка по озброєнню. І дуже багато вправ зі стрілецькою зброєю. Прям дуже багато, вони постійні. Тому що з часом це все забувається. І потрібно це постійно собі нагадувати. Фізична підготовка також. Доволі на серйозному рівні. В принципі, все, що ми могли, все, як ми могли підготуватись, ми робили для цього. Постійно ждали розвитку і розвивалися. І робимо це, і в принципі, і зараз постійно. Тобто рівень стрілецької підготовки у вас високий? Я не знаю, як дивлячись з ким порівнювати, але... Скільки у вас настріл? Скільки ви вже відстріляли на учбових вправах? На учбових вправах? Я думаю, 1002-2,5 дронів. На кожну. Тактична медицина. Як часто ви тренуєтесь, відпрацьовуєте ці навички? Зараз вже, коли ми безпосередньо в районі дії, то ми не можемо це робити так адекватно і реально. Але під час підготовчих курсів то в медицині у нас дуже багато часу приділялось. У нас там в день, умовно, на відділення, на заняття по тактичній медицині виходило більше 3 годин. Це в день. І скільки днів ви так тренувалися? Ми тренувались постійно. Це періодами відбувається. Це залежить від того, наприклад, ми виїхали працювати, виконали якісь завдання, потім ми повертаємося, у нас там буквально декілька днів, це якийсь відпочинок, релоад, і ти знову включаєшся в учбовий процес і починаєш все повторювати, все вивчати і нагадувати. Як вам обстановка у Бахмуті, як ви її оцінюєте для себе? Я думаю, важка, але тим не менш контрольована. Ми вже давно не працювали в таких умовах, де у нас реально є перевага в місцевості. Тому що якщо казати там про Руську Лозову або Луганській і Донецькій області, в основному ми йшли знизу нагору. Тобто ми були в низині, супротивник був на висотах домінуючих. Там було важче.
А зараз якось висоти плюс-мінус рівні між собою. Тут можна реально дещо показати і сказати своє слово в цьому плані. Дякую вам, хлопці, за цю розповідь. Я на вас дивлюся і бачу наше майбутнє, і бачу, що ми переможемо. Перемоги нам усім. Так. Дякуємо. Навзаєм. Ми сюди по ангару ТП попали. О! Андеграунд, бомбін, бомбас. Юра кидає світительну, поняв, і ми... А, ми бачили. Да, ви бачили? Мы как раз тогда снимали что-то. А, то був я. Що, Ви Ваня? разом вчилися? Так, так. В одному університеті. Це якраз один із наших. В одній студраді. О, це взагалі довга історія. Були колективом студентської ради нашого факультету, на котрому навчали. Було діло. Ага, нічого собі, студентська рада. Ну і що, ми ще вернемося. Все, я погнав. Дуже видно. Давай, друзі. До зустрічі, не прощайте.